Оксана Оксана Гнатишина, студії, журналісти нашої інформаційної служби про приємний не надто, чим день сьогоднішній нас потішив, розкажуть вже за мить. Тисячі львів'ян на колінах ховали відомого оперного співака Василя Сліпака, який загинув від російської кулі. Історичні аптеки Львова руйнують горе-бізнесмени. Пам'ятник комуністу Тудору вирішили демонтувати, допоки відбуваються організаційні роботи, постамент невідомі обливають фарбою. Тисячі львів'ян прийшли на похорон Василя Сліпака. Оперного співака проводжали на колінах оплесками та вигуками. Герої не вмирають. Вшанувати героя прийшли бійці правого сектору, де воював Василь, Гордударик та колеги із Франції. Оплесками та на колінах тисячі львів'ян проводжали в останню дорогу Василя Сліпака. Я теж просив Василя, запитувався, чому ти йдеш. Ти блискучий співак, ти найкращий посол України, несеш культуру України, майбутнє України у світ. Він мені пояснив дуже просто. Я організую волонтерський рух на підтримку фронту боротьби з Росією. Я не можу агітувати і просити людей давати пожертви, коли я сам не розумію, що така ця війна. Я сподіваюся, що від сьогоднішнього дня в цій країні добровольці, які воюють, так будуть такі мати самі права, як всі інші солдати Збройних сил України. І що їх матері будуть тіла отримувати за 3 дні, а не за місяці. У Франції у Василя була блискуча кар'єра соліста паризької опери, та він усе залишив заради свободи України. Василь était un homme généreux. Він був дуже талановитим співаком, блискучий, щедрий. Він почав дуже гарну кар'єру у Франції та у світі. Але він дуже любив свою країну і культуру, тому він приїхав сюди для того, щоб боротися. Добровольці, бійці правого сектора та хор «Дударик», де співак починав свою кар'єру, прийшли вшанувати героя. На війні, згадує побратим, Василь був скромний та простий, приховував, що він відомий у Франції та світі оперний співак. Свою енергію та співом підбадьорював інших військових. У складі 7-го окремого батальйону «Дуг» співак служив до самої загибелі. Він загинув 29 червня від кулі снайпера в Донецькій області. Та люди вже там, які рік провоювали, хто менше, там хто більше, да, тобто виснажені вже. І тут дуже важливий цей заряд, він підбадьорював. Голос, наскільки в нього був сильний, що коли ми їхали навіть в колоні, от 5 машин їде, там пилюка, гул, да, стоїть, то він з однієї машини сидить, якби, і чує всі його голос, як він співає. Петро Порошенко нагородив Василя Сліпака орденом «За мужність посмертно». Ольга Рогоцька, Віктор Самбратович, НТА. Пам'ятник Степану Тудору демонтують. Таке рішення 30 червня прийняли в міськраді. Але знищувати пам'ятник не будуть, а передадуть до музею. Проте, поки депутати думають, куди подіти комуніста, його знову обливають фарбою. Ось ці події 9 травня і стали часовим відліком існування пам'ятника радянського письменника Степана Тудора. До того про нього навіть не згадували. Тоді декілька молодиків зібралися біля пам'ятника та намагалися його знести. На такі дії одразу відреагували спецпризначенці, які камери зігнали радикалів. Це все бачила й пані Людмила. В той день вона працювала в перукарні. Тоді, коли приїхав ОМОНи став бити хлопців, звичайних патріотів хлопців, а ті, що ходили в камуфляжах і з тими балаклавами,
повтікали. Я до нього підходжу, кажу: хлопці ваші б'ють, ви їх сюди привели, молоді хлопці. Їх так жорстоко били, той ОМОН, то звірі. То є звірі. Били по п'ятах, по нирках і по литках били. То ми виривали, от сусіди вибігали, виривали тих бідних дітей. Після довгого обговорення, створення робочої групи та вже 30 червня депутатський корпус приймає рішення не демонтувати пам'ятник радянського письменника, а музифікувати. За результатами, наприклад, якщо говорити про інтернет-опитування, пропорційно десь 60% висловили за демонтаж. А фахівці так само зійшлися на тому, що, незважаючи на те, що постать Тудора не підпадає формально під дію закону, так званого про декомунізацію, але це неоднозначно його минуле, а ті тенденції та ті функції, які зараз пам'ятник насправді не виконує, як пам'ятник, що є доцільність демонтувати його з площі і передати в одну з музейних інституцій на зберігання. Вже за день від прийнятого рішення міськрадою на Степані Тудорі свіженька червона фарба. Проте, коли вона там опинилася, ніхто не знає. Там вже була фарба. Може, трохи додали зараз, не знаю. Може, вночі, може так. В ньому нічого не було. Ну, зранку, всякому разі. Не буває часу. Я так випадково зараз прийшов сюди і не знаю. Але здивувався цьому побаченому. Ну, я заходжу тут частенько в цей фонд захисту інвалідів, цього не бачу, а зараз бачу. Ну, здивувало. Я не знаю чому, але здивувало, що воно таке. Хоча ці написи бачу часто, хіба що на цьому пам'ятку перший раз бачу. Притулок Степану Тудору знайшли в Львівській національній галереї мистецтв, де його зберігатимуть. Він буде у фондосховищі. Тудора відмиють від фарби та показуватимуть лише на окремих експозиціях. Це твір відомого скульптора львівського Кривавича, Дмитра Кривавича. З його роботи. І тому-то ми погодилися взяти цей пам'ятник. Звичайно, що в експозиції він не буде знаходитися. Відтак Галицька райадміністрація має прибрати з очей пам'ятник Степану Тудору та відремонтувати площу Маланюка. За проектом це капітальний ремонт на 600 тисяч гривень. На оновленій площі встановлять лавочки, сучасні ліхтарі та фонтан для пиття. Проте, коли заберуть Тудора з площі, Галицька райадміністрація коментувати відмовилась, мовляв, некомпетентні. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, НТА Новини. Ми зберегли українську мову завдяки угоді, укладеній в Любліні. Сьогодні минає 447-й рік з дня підписання Люблінської унії. В 1569 році сталася подія, яка визначила долі кількох держав, в тому числі й України. 1 липня була укладена унія, в результаті якої Королівство Польське та Велике князівство Литовське об'єдналися в єдину державу – Річ Посполиту. Її підписанню передували інші унії. Як стверджує український історик Роман Шуст, однією з передумов угоди було відстоювання своїх кордонів від зазіхань Москви, яка у той час міцніла і оголосила себе збирачем спадщини Київської Русі, засіхаючи на українські та білоруські землі. Тому Литва і Польське королівство об'єдналися, адже кожна з країн хотіли отримати землі та потребували союзника. Через те, що Україна увійшла до складу Речі Посполитої, унія мала великий вплив на наші землі, як позитивний, так і негативний. Вони все-таки зберегли велику автономію. Наприклад, мову діловодчу українську. Було збережено всі права українського населення, шляхти в основному. Було збережено права православних, тобто релігійна толеранція була проголошена. Тобто низку актів було позитивних. Але разом з тим відбувалася зараз експансія поляків на Україну. Мінус одна старовинна аптека. У Львові масово зникають фармацевтичні заклади, що мають історичне минуле. І хоча міські активісти вже давно забили на сполох, ситуація з часом лише погіршилася. Зараз і взагалі виглядає критичною. Так, аптека на розі Дорошенка-Словацького нині повністю змінила зовнішній вигляд, хоча новим власникам рекомендували зберегти меблі та функцію приміщення. А місцеві мешканці подейкують про те, що замість фармацевтів у закладі вже невдовзі працюватимуть офіціанти. З часом їх все менше і менше. Так міські активісти відповідають на запитання про те, якою нині у Львові є ситуація зі старовинними аптеками. Трагічна доля спіткала і приміщення на розі Дорошенка-Словацького, бо ж від аптеки з історичним минулим тут майже нічого не залишилося. І навряд чи багаторічні меблі з присмаком аспірину повернуться на своє попереднє місце. Ставлення до пам'яток архітектури, пам'яток історії у Львові не досить
шанобливе, скажімо так. Тому що насправді, якщо дати, якщо би цій аптеці дали в свій час охоронний статус, то зараз цих всіх руйнувань не було б. А ще нещодавно сюди приходило чимало львів'ян, аби закупити необхідні запаси ліків. Тут була аптека дуже старовинна, були дуже гарні ті працівники аптеки. І все, що мені треба, разую аптеку. І вони могли щось порадити, якісь поради дати. У міській раді про проблему знають, однак вирішити її не можуть. Всі стрілки чиновники переводять на паспортизацію, яка передбачає облік не окремого приміщення, а цілого об'єкта, що має історичне минуле. Тож сподіваються на порядність власника. Обстежене було це приміщення до того, як його продали. На жаль, на той момент вітражів вже не було, які там колись були на вікнах, але були всі меблі. Новий власник мав би зберегти ці меблі і відреставрувати. Він це пообіцяв. Поспілкуватися з новими власниками приміщення нам не вдалося. Спершу двері екс-аптеки ніхто не відчиняв, а потім за скляними дверима з'явився працівник, який, цитую, «номера власників і виконроба немає. Вони до нього лише час від часу приїжджають». Олег Галій, Іван Мазуренко, НТА Новини. Знання плюс, ціни мінус. У Львові розпочалося навчання у вуличному університеті. Організатори переконані, що навчальний заклад «Просто небо» надасть хороші знання, бо тут безкоштовно навчатимуть львів'ян досвідчені лайф-коучі, які не виставлятимуть оцінок. Розповідають про самооцінку, силу волі, стосунки та різноманітні сфери саморозвитку. Слухачем лекцій може стати кожен, хто хоче вчитися, ну або не знає, чим зайняти себе влітку. На навчання посеред літа у новий неформальний освітній заклад прийшло близько 30 львів'ян. У вуличному університеті не пояснюють наукові теореми, не читають сухі лекції, які необхідно законспектовувати, допоки не відпаде рука. Тут студенти разом з тренерами активно обговорюють актуальні питання і обмінюються інформацією, яку кожен зможе застосувати у своєму житті. Університетське навчання передбачає якусь конкретну дисципліну, яку людина чи студент зубрить, досліджує, вивчає впродовж цілого семестру. Ми ж натомість даємо у вигляді коротких тренінгів, коротких майстер-класів, таких воркшопів, даємо можливість попрактикувати з різних тем. Наприклад, сьогодні була тема самооцінки, а наступного разу буде тема сила волі, а потім буде тема про 5 мов любові. Тобто найрізноманітніша тематика з різних сфер саморозвитку. Цим і є основна відмінність. Ще одна відмінність – формат, у якому проводять навчання. Студентам не потрібні ні аудиторії, ні стільці. Вони сидять просто неба посеред парку. На природі посидіти, і коли тобі різноманітні шуми заважають, і пташки співають, і люди ходять, і хтось на велосипеді прокатається, і вітер подує десь, не почуєш добре тренера, але це, власне, тебе якраз і так мотивує, і тебе заряджає, в принципі, триматись в різних ситуаціях і бути самим присутнім, власне, бути самим собою. Навчання тут безкоштовне, читають лише одну лекцію в тиждень. Лектори кажуть, що їхня основна мета – дати львів'янам можливість зайнятися саморозвитком, удосконалити себе і свої навики. Навчають студентів спеціальні тренери. Ми прийшли на цей курс, щоб найперше для себе збагатитися інформацією, також для свого розвитку такого інтелектуального, і також допомогти іншим, оскільки я є волонтером в будинку геріатричного пансіонату. Ходжу з дівчатами до стареньких, і також є потреба їм допомогти, тобто як їм допомогти в житті, як піднести їх настрій, як допомогти. І також з дітками в школі працюю, тому хочу використати цю інформацію для дітей. Вуличний університет, окрім лекцій, проводить майстер-класи, літературні читання та кіноперегляди. Лектори формують майданчик, у якому люди мали б змогу вчитися постійно. Перша частина навчання об'єднує 4 лекції. Наступна зустріч відбудеться уже 7 липня. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА Новини. Не зіпсувати відпочинок. Лікарі застерігають, почастішали випадки опікових травм. Перебуваючи на сонці, люди нерідко засмагають до появи пухирів. Також через необачність дістають опіки від борщівника. Цю рослину отруту можна зустріти не лише на узбіччі, а й навіть у межах Львова. За червень за допомогою до медиків звернулося вже 10 постраждалих, в тому числі діти. 4 години під пекучим сонцем уклали Андрія Сеньківа на лікарняне ліжко. Червоний, немов рак, чоловік показує опіки. На задорожньому загоряв вода, загоряв. Так сталося, що я до 3-ї години загар таким мав серйозний, що я вже, коли сідав в машину, я вже
Я вже не міг сидіти. Не то, що стояти, а ходити. У мене просто можна було питання ставити і все, що робити. Нога просто кипіла. Зазвичай із сонячними опіками люди дають собі раду вдома. Андрій не витримав болю і викликав швидку. Стан потребував навіть крапельниць. Тому що висока температура під дією. От сонце досить обширне. Площа велика опіків, воно і болюче, і приходять такі багато через території дни, такий навіть можна шок опіковий, який потребує інфузійної терапії. І ще одна напасть чатує людей на відпочинку – борщівник. Достатньо дотику до його листя, щоб отруйний сік потрапив на шкіру, і вже на сонці утворюються фотоопіки. Дуже важливо знати людям, що перша допомога, навіть якщо дістали вже опіки борщівником, важливо змити це все водою, звичайною водою змити, і щоб не бути на сонці, бо це входить фотохімічна реакція. І накласти суху асептичну пов'язку, потім звернутися до лікаря за допомогою. Щороку до опікового центру Львова звертається понад 20 людей з опіками від бур'яна отрути. Чимало дітей, тому лікарі застерігають уважно оглядати територію, де бавляться малюки. Особливо часто борщівник росте біля ставків та озер. Жанна Ліщенко, Олег Возний та новини. Доброго здоров'я, настрою, хорошої погоди. На вихідних собі та вам бажаємо. У суботу та неділю побачимося у підсумковому випуску. Тож я кажу до завтра, але ще не перемикайте. Далі новини компанії «Спорт». Дитячих садків у Львові побільшало. Будівельна компанія «Екодім» збудувала новий сучасний дитячий садок «Еколенд» на вулиці Бойківській, поруч із житловими комплексами. Тут дітки мають змогу як слід підготуватися до школи, відвідувати заняття, ходити у студії малювання та танцю. Також є заняття з психологом та логопедичні уроки, а ще сучасні умови, в яких комфортно та зручно. Це не є садочок, де дітки перебувають цілий день, але дуже багато батьків цікавилися власне таким форматом, коли вони можуть привезти на 3-4 години дитинку, її тут можуть підготувати до школи. Це буде змістовно, цікаво. Діти до нас в такий формат завжди йдуть з величезним задоволенням, і воно дозволяє їм так легко і приємно навчатись. Дитсадок на Бойківській – це вже не перший освітній проект «Екодому». Компанія на вулиці Плуговій вже побудувала в житловому комплексі сучасну школу «Еколенд», яка функціонує уже 4 роки, а також добудовує дитсадок і школу на Сихові. Цього року запланована і здача в експлуатацію 3 новобудов. Це сучасне житло на вулиці Червоної Калини, Мазепа інструментальна та на вулиці Стуса. Не забули також і про акційні літні пропозиції, які діють на нові об'єкти компанії, що зараз будуються. Акційна пропозиція полягає в тому, що при оплаті першого внеску в розмірі 20% покупець отримує знижку 5%. При проплаті першого внеску в розмірі 50% знижка складає 7%. І при оплаті 100% першого внеску знижка складає 10%. Пропозиція дійсна на квартири в нових будинках «Екодім» на Червоної Калини та Величковського. Усю більш детальну інформацію про пропозиції та знижки ви можете знайти на сайті компанії «Екодім.ком». Вітаю! До вашої уваги спорт, як він є, з Богданою Струк. Продовжуємо вболівати за улюблені команди на чемпіонаті Європи у Франції і вигравати призи, беручи участь в акції «Зніми свого фаната на відео». Достатньо зняти відео, як вболівають ваші рідні, друзі чи колеги, та завантажити на сайт NTIUA. Кожного тижня переможці отримують призи від наших партнерів, а по завершенню футбольного форуму ми оберемо найкраще відео. Тріумфатор конкурсу отримає шикарний шестилезовий станок Dorco PS6+ категорії преміум з антикорозійним покриттям лез та додатковою плівкою, що продовжує строк служби. Торгову марку Dorco знають понад 50 років у 120 країнах світу. Це один з лідерів на ринку гоління. Також наш переможець отримає сертифікат на 500 гривень для придбання косметики у мережі магазинів «Русинка» і 3 ящики натуральних соків, нектарів та морсів від торгової марки «Фільварок». Покваптеся, фінал уже близько. Призи чекають на вас!
Золотий поштовх. У грузинському Тбілісі на чемпіонаті світу з важкої атлетики серед юніорів львів'янин Володимир Гоза виборов малу золоту медаль. Хоча наш атлет був фаворитом у своїй ваговій категорії, ривок йому таки не підкорився. Володимиру за три спроби не вдалося впоратися із звичною для себе вагою 170 кілограмів. У результаті наш богатир отримав нульову оцінку у ривку та вибув з боротьби за медалі у сумі двоборства. Проте Володимир Гоза легко підняв штангу вагою 204 кілограми, блискавично перемігши всіх своїх суперників у другій вправі у поштовху та здобув мале золото. Юна львів'янка тріумфує на чемпіонаті України. 14-річна тенісистка Анна Гінка днями повернулася з чемпіонату України серед 16-річних, де тріумфально здобула перемогу. НТА «Спорт як він є» зустрілися з юною чемпіонкою, поспілкувалися про результати дівчини, її тренування та плани на найближче майбутнє. Знайомтеся, це Анна. Їй 14 років. Дівчина вже майже 10 років займається великим тенісом. На свій юний вік спортсменка вже досягнула вагомих результатів. Чемпіонка України до 14 і до 16 років. Дівчина каже, без тенісу свого життя вже не уявляє. Не люблю, коли забуваємо. Мені як стає, як сказати, дуже добре. Коли там забуваю, а потім драйв. Або смеш там, наприклад. Незломний характер – головна і найсильніша риса Ани, розповідає колега по корту і подруга Аліна Цюрпалевич. З нею тяжко грати, вона терплива, але в неї сильний характер, вона впирається до останнього на корті. Та за успішними результатами дівчини стоять години важких тренувань і тисячі відпрацьованих ударів. Ми тренуємося по 5-4 години. Кожного дня, так? Навіть в неділю ми тренуємося. Після перемоги на чемпіонаті України у віковій категорії до 14 років спортсменка показала, де раки зимують дівчатам на 2 роки старшим. Анна поставила собі безапеляційну мету – перемогти і досягла свого. Можу сказати, не переживала, я просто поставила собі виграти ціль. От чи я погано, чи я добре граю, просто ставлю собі, щоб показати результат. Анна каже, із старшими тенісистками подекуди легше змагатись, ніж з молодшими. Старшими їх просто треба, вони фізично змучуються. Їх тільки поганяти по корту і все, і вони вже другий сет просто не грають. Старші, так? Старші, так. А чому так, в принципі, мали би бути, що старші більш витриваліші вже? Ти ганяєш, вони великі, їм тяжко трохи пересуватись по корту. А до 14 там стабільніші такі дівчата. Головний секрет успіху – амбітний тренер. Так, як стимулює до роботи Олена Булачик, не зумів би ніхто, розповідає дівчина. Такого вже тренера ніде не знайдеш, який завжди хоче тренувати, з натхненням, де тренує мене. Я думаю, якщо так далі буде продовжитись, будемо працювати, то ми досягнемо, думаю, великих успіхів. Я дуже задоволена своєю підопічною Анною. Вона дуже старанна учениця, вона дуже багато працює. Досягнення на українському рівні в неї найвищі, які можуть бути. В своїй віковій категорії вона є перша в рейтингу Федерації тенісу України. Після тріумфальних перемог на вітчизняних кортах тенісистка поїхала підкорювати світові. Зараз дівчина у Франції на турнірі за рейтингові очки. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА «Спорт як він є». Нагадуємо про те, що до 10 липня, тобто до завершення Євро-16, для глядачів телеканалу НТА триває спеціальна акція «Зніми свого фаната на відео». Призовий фонд наданий нашими партнерами, торговою маркою «Фільварок», мережею магазинів «Русинка» та торговою маркою «Дорко». Повірте, є за що боротися. Деталі акції шукайте на нашому сайті nta.ua. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
Вихідними небо над Львовом буде безхмарним. У неділю в другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Вітер слабкий 2-5 метрів за секунду. Це означає, що тріпоче листя, хитаються дрібні гілки і майорять прапори. У суботу температура повітря вночі становитиме 17-20 градусів тепла. Вдень очікуємо 25-29 градусів вище нуля. У неділю вночі стовпчики термометрів показуватимуть 17-19 градусів тепла. Вдень 20-24 градуси із позначкою плюс.